Дитячий санаторій «Ясень» імені митрополита Андрея Шептицького своїх перших пацієнтів прийняв у 1958 році. І з того часу щороку в будь-яку пору тут оздоровлюються дітки. 150-200 дівчаток та хлопчиків приймав заклад щомісяця. Проте спершу пандемія, а з 24 лютого 2022 року повномасштабна війна, дещо змінили ритм роботи. Минулого року ми чекали черговий заїзд дітей, який мав розпочатися якраз як тепер в березні, але при кінці лютого почалась війна, почалась агресія Російської Федерації. Перші дні ми очікували на те, що будемо робити далі, чи приймати внутрішньо переміщених осіб, як воно буде. І для нас робота розпочалася 17 березня, коли вночі вперше волонтери привезли 8 дітей з Балаклійського центру соціальної реабілітації дітей та сімей. Це було 8 дітей. Вони добирались дуже тяжкими шляхами під обстрілами. Їхній транспорт були обстрілювали, і діти своїми очами побачили те жахіття війни, яке можеш тільки собі уявити. Після того, десь 19 березня, заїхали вже завдяки нашій обласній військовій адміністрації, заїхало діти із центру соціально-психологічної реабілітації з Чернігова. Це діти, які до того часу переховувались спочатку в себе в центрі у підвалі, потім, коли обстріляли центр, дві ракети попали в цей центр в Чернігові, то вони переховувались вже недалечко у підвалі місцевої церкви. Про цих дітей з Чернігівського центру було дуже багато сюжетів по телебаченню. Вони у нас пробули до середини листопада, до 19 листопада. І буквально через декілька днів до нас заїхали діти із Сумського спеціалізованого будинку дитини, який є і по сьогоднішній день. Ці діти спочатку війни були евакуйовані до Німеччини, і потім вже в листопаді місяці вони з Німеччини повернулись в Україну, зокрема до нас. Спочатку їх було 44 дітей, пішло там процес в них місцевих, то усиновлення, то відновлення у батьківських правах. І на сьогоднішній день є 27 дітей. Коли ми стали під'їжджати до санаторія, і стоять люди всі працівники, це був вихідний день, мабуть, всі працівники стоять, нас чекають. Коли ми бачимо своїх людей, це незабутні враження. І коли нас, вони, мабуть, перші доби три, вони просто жили тут з нами всі. Бо це треба було розмістити ці речі, ці пакунки, діти і наші ж люди. Ми добу працювали там, добу в дорозі, добу, поки хоч якось тут облаштувалися. Це дуже велика вдячність їм. Ми приїхали, тут до цього світла не вимикали, тут почали вимикати світло. Та цей Зіновій Володимирович, він, Боже, ходить, весь час усіх просить. Нам повкручували, прийшли, повкручували лампочки, ті, що акумуляторні. Все, душі для дітей. Та ми ж приїхали теж, та що ми мали з собою? Та дякувати Зіновію Володимировичу, нам дали все, навіть такі дрібниці, зубна щітка, зубна паста, якісь капці, якісь, все абсолютно. За цей час я хочу подякувати депутатам обласної ради, які з розумінням поставились і зберегли цей лікувальний заклад.
також військовій адміністрації. Особливо подякую волонтерам і колективу санаторії. Я дякую всім працівникам, які докладаються, не покладаючи своїх сил, не рахуючи і з часом, і все роблять для того, щоб ці діти не відчували ці жахіття війни, а хто з дітей його побачив, щоб вони могли, як кажуть, скоріше про це забути і повернути їм щастя дитинства. Разом із медиками та педагогами Сумського спеціалізованого будинку дитини маленькими пацієнтами опікуються і працівниці санаторію «Ясень». Хоч зазвичай звикли працювати зі школярами, та малята, яким всього лише до 5 років, відчувають справжню турботу і любов. Знаєте, що більше працівників санаторію – це жінки. Майже 90% – це в нас працівники жінки. І в більшості це молоді мами, які вже народжували. І є і старші вже, і в кожного спрацював інстинкт материнства. Якраз вони цю материнську любов прив'язували до цих дітей. І, знаєте, сталося такий симбіоз дуже прекрасний двох колективів в нас. Це Сумського спеціалізованого будинку дитини обласного і працівників нашого санаторію. І пішли один у одного, як кажуть, і навчати ще, і просто такі дружні, професійні зв'язки, що воно практично не було замітно, що є якась різниця. І в Франківську їздили, і вишиванок собі набрали гарних, фенезних. З літа 2022 року Ясень відновив роботу і за, так би мовити, основним профілем. Тобто прийом дітей, які мають певні захворювання, це з гастроентерологічними, кардіореуматологічними і пульмонологічного профілю діти. І вони з минулого року, з червня місяця, ми вже постійно кожен місяць маємо заїзд. Заїзд починається практично на початку місяця і в кінці місяця він закінчується терміном так на 28 днів. Також районні санаторно-курортні відбіркові комісії, які направляють дітей, то також стараються, щоб більшість йде дітей це із внутрішньо переміщеної, також діти з малозабезпечених сімей і так далі. Коли приїжджають до нас дітки, то залежно з яким діагнозом їх направили до нас педіатри, районні педіатри, і ми вже назначаємо згідно діагнозу, ми назначаємо мій лікар, який лікує, лікувальні процедури. Наприклад, дітки з пульмонологічного напрямку, які мають захворювання часті, простудні захворювання, хронічні тонзиліти, то їм назначають ароматерапію, їм назначають, у нас є соляна кімната або галокамера, їм назначають масаж, їм назначають лікувальну фізкультуру і фізіотерапевтичні процедури у нас є, а також парафін. Це вже залежно від того, з яким діагнозом до нас дітки приїжджають. Якщо дітки приїжджають гастроентерологічного профілю, то у нас дітки получають, у нас є мінеральні води, дітки п'ють воду за 50 хвилин до їди і за півгодини до їди. Це теж згідно вже від діагнозу, які в них чи з підвищеною кислотністю, чи з пониженою кислотністю. Переважно всі дітки масаж мають, лікувальну фізкультуру, тому що вона потрібна всім, фізіотерапевтичні процедури. Соляна кімната – це вже по потребі, але вона теж може бути всім діткам, крім гострого періоду. Дітки, які в фазі гострої ремісії. А з такими хронічними захворюваннями, то діткам назначають всім, так. Кліматотерапія – це дуже, тому що свіже повітря, чисте повітря. Я думаю, що діткам прогулянки, теренкури. Наші інструктори лікувальної фізкультури діткам різні прогулянки, різні теренкури передбачають і різні вправи навіть на свіжому повітрі. Перебуваючи в санаторії в часі навчального року, діти не відстають від програми, адже відвідують уроки тут таки, в санаторії. Наразі освітні послуги нашому закладу надає Ясенський ліцей. Програма освітня абсолютно нічим не відрізняється від будь-якої школи пересічної по Україні. Дітки на протязі перебування в санаторії кожного дня відвідують школу.
У нас є абсолютно всі уроки, повноцінні уроки. І в кінці, коли вже діти їдуть додому, вчителі видають довідочку, в якій вказана успішність, тобто виставлені оцінки, які діти за цей час змогли здобути. І таким чином дитина, коли вже приїжджає, повертається в свою школу, вона не буде відставати від своїх однокласників, тому що оцей весь матеріал вона вже пройшла тут, в санаторії. І діти довідочку пред'являють вчителям, вчителі ці оціночки виставляють у журнал тої дитини, і вони собі продовжують навчання. І таким чином не тяжко дітям, тому що часто буває, що коли дитина захворіє, і дуже багато пропусків, потім дуже тяжко це наздогнати. І це знову ж таки відіб'ється на здоров'ї дитини. А тут ми абсолютно нічого не втрачаємо. Навіть можу сказати, що це така як одна з переваг, коли наразі дитина є в нашому закладі, тому що навчання в нас тільки очне, кожного дня є всі вчителі на місці, працюють, задаються домашні завдання після обіду. З дітками працює вихователь, і то домашнє завдання, яке зранку задав вчитель, дитина з допомогою вихователя, вихователь так якби замінює батьків, так, виконує то домашнє завданнячко, і вже зранку приходить на урок, знову ж підготовленим. Не тяжко робити домашнє завдання, тому що вихователі допомагають. Більшість вихователів з нас в нашому закладі мають вищу освіту, що з навчанням взагалі проблем немає. Коли звучить повітряна тривога, вчителі, як по інструкції, яке нам надано, вчителі з дітками спускаються в укриття. Все як в звичайній школі. Налагодилась дуже хороша співпраця. Зокрема, велика подяка Данилишній Ользі Леонівні, що директору місцевого ліцею, що наладили, як кажуть, гарний освітній процес. У Ясені завжди багато працюють із дітьми. Тут проводять тематичні вечори, конкурси, спортивні змагання, а ще організовують туристичні походи в гори, мандрівки мальовничими околицями. Тут є унікальна нагода милуватися творами Опанаса Заливахи, художника з неповторним стилем. Сам уродженець Харківщини, він полюбив Карпати, їх природу, людей, українську мову. Так полюбили все українське і дітки, котрі відпочивали в санаторії Ясень. Ми розраховані, як на тепер, то на 95 дітей, тому що йде фінансування з обласного бюджету. Ми працювали на 150 дітей, а взагалі-то ми були розраховані, як колись будували санаторій, то на 210 дітей. Угу. Максимально у нас було колись як літній період, звільняли приміщення школи, ставили ліжка, то максимально у нас було 280 дітей, які ви прекрасно знаєте також, бо ми приймали і дітей, і пластунів, і соколят, і були діти із Києва, і з Херсону, і з Миколаєва. Зокрема, хочеться згадати, якась гордість взяла наш персонал було за те, як ми бачили, як мужньо стоїть Херсон і Миколаїв, бо будучи головою районного руху, Народного руху України, то ми довгі роки, буквально 15 то більше років, ми були як підшефними, що В'ячеслав Максимович Чорновіл зробив, що наш Рожнятівський район були підшефними за Миколаївською краєвою організацією і Харківською краєвою організацією. І кажу, ще раз нагадую, що десь більше 15 років ми, зокрема, в санаторії приймали на Різдвяні свята і на Великодні свята більше сотні дітей із цих областей. Їм показували наші народні традиції, зокрема, дуже багато дітей, особливо із Херсону, тоді прийняли саме перше, як кажуть, і причастя, і були похрещені в наших греко-католицьких і православних храмах. І, зокрема, зараз душа болить, бо дуже багато років було діти в нас із Генічинська, і ми чекаємо. Чекаючи нашої перемоги, ми також чекаємо швидшого звільнення Генічинська,
Там дуже залишилось багато друзів і багато тих дітей звідти, які вже тепер дорослі, відпочивали, були на Різдвяні, на Великодні свята, в нас також у санаторії. І залишились приємні спогади про ті часи. Проявивши ту любов до нашого краю, до наших традицій, вже діти не сприймали так, як їм говорили, що там бандерівці. Вони казали, ми знаємо вже, які бандерівці, бо з цим зіткнувся, коли із Миколаєва друзі мені дзвонили, коли відбулась наша ще помаранчева революція. То говоримо, молодці, а вони також проводили такі заходи, можна сказати, чи як правильно, боротьбу свою у Миколаєві, то вони дзвонили і мені говорили, каже, пане Зіновій, там і ваша заслуга, там і ваші діти. Чужих дітей не буває. Тут це правило існувало завжди. Хочу сказати тільки, як прийшов заїзд цих дітей тепер навіть в санаторій, то ну, так думали, місцеве населення зайнято там допомогою на фронті і так далі. Ну, у перший день вже був подивований і приємно, скільки машин приїхало, і люди що могли везли, аби дітям хоч щось було приділити, ще які продукти харчування, і одяг, і дитячі іграшки, і дуже багато волонтерів. То українці дійсно не переборні, бо як тільки біда ґрунтується, групується до такої степені, що не можеш пояснити. Приїхала добра людина, вони хочуть, аби афішувати, привіз іграшки дітям, що потрібно, кажемо, дітей вивезти, треба і до лікарні, треба щось привезти, такого як транспорту немає. Угу. Буквально через тиждень-два подарили на санаторій мікроавтобус Рено Трафік, на тобі маєш. Також дуже багато благодійників зробили, аби були нормальні умови кухні, столової, поміняли ліжка, постілі, дітям одяг, іграшки. І це йде і дотепер. Якась нашу цвіту по всьому світу допомагають звідусюди. І Польща, і Італія, де і Португалія. І дуже Сполучені Штати Америки, що це, і тут, і львів'яни, і кияни, що немає поділу, що там одна якась громада, та собі робіть, що хочете. То, ну, ціла така громада, і приїжджають, наприклад, із Червоного Хреста, там приїжджають, то дивиться, і донецькі ті ж самі бізнесовці, які виїхали десь тут, свою допомогу дають і з Харкова, і так далі. Вся Україна по чуть-чуть, що можуть, яка допомагають, і дуже багато яка і благодійних організацій, і адміністрації не стоїть осторонь, каже, зокрема, і департамент охорони здоров'я. Хто що може на даний момент, все допомагають, аби цим дітям, яка було добре, і вони могли хоч хвилинку забути це страхіття війни.